Доброго дня, дорогі люди. Сьогодні у нас справді сумна тема, трагічна тема і нелюдська тема. Сьогодні ми будемо говорити про злочини. Про злочини проти найстрашнішого, проти людського життя, людської гідності. Про злочини, які принесли трагедію в багато українських родин, в тисячі, в мільйони українських родин, і які, на жаль, залишилися прихованими, багато з них, які були приховані роками, десятиліттями, а потім проявлялися. І це велика трагедія для родин, велика трагедія для всіх нас, велика трагедія для України, що ми маємо в наших містах ось такі місця, в містах і селах, які, як у Вінниці, наприклад, називалися Вінницька яма, де радянська влада робила масові поховання втрачених в'язнів. І сьогодні ми поговоримо про те, де і за яких обставин ці місця були відкриті, як ми, ті, хто жили в Совку, як ми про це дізнавалися, чи знали ми про це у своєму дитинстві. І також особливо уважно дивіться сьогодні наш випуск, тому що у нас є два коротеньких відео, де жінки старшого віку розкажуть свої спогади про ті приховані злочини, якими вони були свідками і які сталися з їхніми родичами або з їхніми близькими людьми, з членами їхньої громади сільської. Ну, от далі я намагаюся зібратися з думками, з чого ж мені все-таки це почати. Мабуть, ще скажу, хто у нас сьогодні є. Сьогодні у нас, як завжди, Вінниця і Харків. У Вінниці я, Оксана Яцюк. Ще є Лариса Полулях, яка теж нам розкаже одну з своїх чудесних історій. У Харкові у нас Наталка Зубар, Віктор Гарбар і Ігор Дубровський, які поділяться своїми спогадами про ці страшні і трагічні речі. Я можу сказати, що коли я була дитиною, я дуже багато читала про злочини нацистів. Фактично, я пам'ятаю себе, що мені було щось там 6-5 років, і я гралася в якусь піонерську лінійку, і я стояла на горбку в селі і вигукувала там імена цих піонерів-героїв, які загинули, і там щось кричала їм якусь вічну славу. І якби мені хтось тоді сказав, що радянська влада, в ім'я якої загинули ці піонери-герої, чинила такі ж злочини, а можливо і жорстокіше, тому що це було проти власного народу, то я, звичайно, б не повірила і сказала б, що це пропаганда. І, власне, поки я жила в СССР, я дуже мало знала про те, що коїлось в моєму рідному місті, у Вінниці, про те, що коїлось у Вінницькій області. Я слухала історії про минуле моєї родини, мого села, мого краю, але я хочу сказати, що мої родичі, вони не наважувались мені повністю розповідати правду. Це дуже-дуже співзвучно ось з цією книжкою, яка в мене зараз в руках, «П'ять майорків для мого незнайомця». Це француженка, яка написала книжку про історію своєї теж родини, пов'язану з Вінницькою областю, з Липовцем. І я подивилася, що вона так само розповідає своїм дітям, як мені колись розповідала. Починає з якихось казкових історій. От вовки когось там переслідували, а вони врятувались. Мені теж розповідали казкові історії, що був музикант, заблукав в лісі, потрапив у вовчу яму, і там були вовки, і він всю ніч грав їм на скрипці. І це, власне, те, що я знала про яма. От яма в моєму дитинстві була вовча. Я тоді не знала, що у Вінниці була ще одна яма, яку називали Вінницька. І ну, в розмовах між собою люди так її називали. Вони її не називали могили чи кладовища. Вони казали яма, в тій ямі. І ось про цю яму я дізналася, коли мені вже було десь майже 17 років. На той час я прочитала книжку про Росія в мировій війні, її написав один іноземний журналіст, і там я дізналась про Катинь. Там говорилося, що радянська влада викрила фальсифікацію гітлерівців про те, що нібито це радянська влада розстріляла польських офіцерів. І ось цей журналіст, іноземець, він розповідав, що він сам ходив, дивився на ці докази. І докази, ну, ніби щось там доказували, що розстріляні вони були все-таки нацистами, а не радянською владою. Ну, я, чесно кажучи, я прочитала це,
собі зрозуміла, що наскільки ці німці погані, наскільки вони фальсифікатори історії. І я, скажімо так, про це більше ніде не заходила ніяких згадок. От що мене дивувало, що ніяких згадок про цю Катинь, крім цієї книжки, яку я випадково знайшла, дуже стара, якась така пошарпана, мій тато зробив їй нову оправу, бо вона розлазилась, не було ніяких. Але коли мені було 17 років, я мала такий досвід, я працювала на кафедрі в педуніверситеті лаборанткою. І от я навіть не можу сказати, з якого приводу, одна з старших викладачок, вона вже така була пенсійного віку, вона вінничанка, і вона щось там згадувала і раптом сказала мені, що це було тоді, коли наші розстріляли в'язнів. І я так кажу, як наші? Я так якось здивувалася, як це наші могли розстрілювати в'язнів, то вороги якісь були, ті в'язні, чи що. А вона каже, німці наступали і наші розстріляли в'язнів у тюрмі, бо їх, щоб не лишати німцям. І я пам'ятаю, що мене це дуже вразило, сама ця фраза, що люди, вони живі, вони не якісь там продовольство, не лишати ворогові. Чому розстрілювати цих людей, щоб не залишати їх ворогові? Чому їх не відпустили, не евакуювали кудись, чи ще щось таке? Невже вони всі були такі вже, що заслуговували на страту? А далі ця жінка мені сказала, що а коли німці прийшли, то вони ці могили відкрили, і люди ходили в парку і дивилися на ці могили. І я тоді вперше дізналася про Вінницьку яму. І це для мене було трошки таким, знаєте, я не можу сказати, що це таке дуже було велике потрясіння. Я, в принципі, не до кінця в це повірила. Можу чесно сказати. Я подумала, що може ця викладачка щось перепутала, бо вона вже пенсіонерка, їй там може вже скільки там років, 60, може, чи скільки, для мене це був дуже старий вік. І може вона щось переплутала, або може тих в'язнів було там кілька людей, може це німці зробили, може ще щось таке. Але я тоді вже дізналася, що такий факт, в принципі, був. І тому, коли пройшло ще кілька років, і правда про Вінницьку яму відкрилася, то вона лягла на ці спогади мої, і я одразу зрозуміла, що це правда, що там не кілька в'язнів не були німцями, а їх там 10 тисяч лежало в цих могилах. І це справді відбувалося в моєму місті, і це робила радянська влада. І ось так, скажімо, я попрощалася ще з однією ілюзією про гуманізм, про людяність радянської влади, яка, можливо, десь колись була у мене в дитинстві. І питаю вас, колеги, як у вас відбувалось, як ви ваші юнацькі, дитячі роки дізнавались про злочини Совка? Я пам'ятаю найраніший спогад, мені було років 8-9, і я принесла чи з школи, чи зі двора дуже смішний анекдот, який серед іншого отримував таку строчку, яку я дуже рядок, який я пам'ятаю, в лісу на нас напала голодівка. І я ходила ги-ги-ги з цим. А бажаючи, тут є навіть одна людина написала про це, ми прилінкуємо, як він звучав повністю, цей анекдот. Це, в принципі, не має значення прямо зараз, але було дуже смішно. В лісу на нас напала голодівка, ги-ги. Я, поки я всім розповідала, і баба моя це почула, і дуже спокійно так, вона мені розказала про Голодомор. Років 8 мені було, може 9. Вона пережила, вона жила в Харкові, коли був Голодомор, вона пам'ятала, як біля вокзалу і в районах, які прилегли до вокзалу, можна було просто побачити людей на вулицях, які лежали, або мертві, або напівмертві, про те, що говорили, що це, кулаки ховають зерно. І це, тому їх треба там добивати або здавати цих, людей в якісь сили. Вона просто розказала про ці людські злочини, що цей анекдот намагається загасити пам'ять про Голодомор. Тоді слово «Голодомор» не вживалося, а вживалося слово «Великий голод», вона принаймні так це називала, наскільки я пам'ятаю. І вона сказала, що якщо ти ще раз побачиш людей, які над цим сміються, просто знай, що це погані люди. От так от я це пам'ятаю. Вітя тепер щось хоче розказати.
Я просто не згадав, коли я вперше дізнався про можливість якихось таких масштабних злочинів в Совку. У мене був такий родич Едуард Борисович Гітіс. І він мене трішечки просвіщав або просто готував до того, що буде далі. Він мені крутив Олішковського і Галича. І от, а також цитував товариша Леніна Владимира Ілліча, який казав: «Стрілять, стрілять, стрілять, і ще раз стрілять, всіх розстріляють» і так далі. Це були такі не дуже популярні в совєтській пропаганді слова товариша Леніна. От. А потім, серед іншого, я дізнався, чим же ж був такий знаменитий геній совєтської воєнної науки товариш Тухачевський. Так от він чим займався? Він труїв селян газами. Але більше я практично нічого не знав, тому що мої родичі, вони намагалися за всяку ціну уникати цих розмов, принаймні в присутності дітей. Хоча іноді, ну, під Черчинку мій дядько Григорій казав: ну от, ми вчора з лейтенантом горілку пили, завтра його арештували. Якщо б він сказав, що ми з ним вчора пили, то і ви б мене зараз не побачили. Отакі були дитячі спогади. Ну, а все інше, коли інформація відкрилась, ну, господі, що тут скажеш? Це були масштабні злочини, які були предписані ще товаришем Марксом, потім розвинені товаришем Леніним і успішно зреалізовані товаришем Сталіном, Єжовим, а потім і товаришем Берія. От все, що було. Злочини були масштабні, я можу додати про 41-й рік у львівській в'язниці перебували ті, хто вчинив свого часу заколот лівих есерів. Так от вони отам от до 41-го року гнили, а коли німець підійшов під Львів, їх просто тупо розстріляли. І все. І все було хорошо, все було правильно. Потім природно, що сказали, що це були німці, і німці їх всіх, значить, к стінки за лівий уклон в марксизмі і шльопнули. От така була історія. Ну, в мене є ж така історія, ну, тут стало питання, коли ви дізналися. Ну, я, як і всі, дізнався більш-менш, коли почала відкриватися інформація, там вже був дорослим, там це було в часи перебудови, коли почали хоча б щось називати там власними іменами і так далі. Родині дивитися. І вже три колеги сказали про те, що в родині не було прийнято називати речі своїми іменами, і це ховали від дітей, або через був, тобто формували таку повільну свідомість. І моя родина також не виключена. Тобто від мене також щось приховували. І приховували таку цікаву річ. Я нещодавно, буквально півроку, дізнався одну сімейну історію. У моєї бабушки були 5 братів, які всі воювали з першого до останнього дня війни. Всі прийшли покосані, ніхто цілий не був, але живі повернулися. Один з них був повний кавалер ордена слави, солдатської слави. Тільки це не дізналося після його смерті. І чомусь всі були в Харкові, а він один був в тодішньому Горькові, Нижній Новгород сьогодні. Да? І нещодавно дізналися, що він мав просто збігти з Харкова. І в тому самому Горькому він зробив сім'ю, у нього там почалося нове життя, ми, звісно, спілкувалися там родинами. Але він жодного слова про свою службу в війську, по війну нічого не казав. І, звісно, не було нічого, чому він поїхав, поїхав з Харкова до Горького. А сталося так, що він якимось чином знав
про масові розстріли польських офіцерів солдат, які були під Харковом. І комусь щось він необережно просто сказав. І його, якісь його сослуживці в минулому попередили, він просто збіг, тобто він зник з поля зору так званих правоохоронних органів, і слава Богу, жив до смерті, і тільки після і був і затихарився, тобто до кінця свого життя він не вилазив. Ніхто не знав, хто він був, що він був реально героєм і так далі. Він боявся. Оце така сімейна частина. Є щось інше, скоріш за все, але я не знаю. Він не знаю, чи дізнаюся насправді, що трапилося собі. Але потім з дорослими стало зрозуміло, такі були натяки. Краще мовчи, будеш це ліпше. Не став питання, будеш це ліпше. І дивлячись на те, як це мовчи, не став питання впливало на розумних, світлих, дорослих людей, як вони ламали себе через те, що краще мовчати, не ставити питання, о, будеш це ліпше. Ну, ще, мабуть, хлопчикам не зрозумів, що щось не то відбувається в цій країні. І є пропозиція, насправді, цю тему злочинів подовжувати, бо зараз це тема такі масштабні злочини, які описані. А насправді вся тема, мені здається, слово «довбане» – це тема про злочин проти людей. І може потрібно бути на подалі якимось чином зробити певну матрицю для того, щоб це досліджувати. Все, про що ми кажемо, це ми кажемо про злочин. Обов'язково я згодна, я думаю, ми всі згодні з цим. Я про Катинки згадав, я коротко згадаю свої спогади. В 1977 році відкрили меморіал, совєтський меморіал в Харкові в лісопарку. Ну і всім треба було туди їхати, він, до речі, непоганий, він реально непоганий з точки зору, як архітектурне чи таке меморіальне мистецтво. І мене туди теж повезли разом з бабою. От ми їхали на автобусі чи на тролейбусі, не пам'ятаю, а на трамваї їхали туди. І вона поки, а він якби там з лівої сторони Сумської або Білгородського шосе. І вона мені показала направо, каже, а найстрашніші могили тут, а не там. Більше людей тут. І це все, що я знала про катинські поховання на той момент. Приблизно в той же час, отож не можу згадати, 75-й, 76-й, 77-й рік, во Дворці піонерів я ходила в малювальний кружок. І от нас зібрали в цей малювальний художній кружок, і какой-то, ну, какой-то дядя, не наш тренер, значит, прочитав нам лекцію про те, що нельзя в лісопарку, значит, викопувати нічого, потому що можна викопати якісь, значить, там міни чи щось, навіть якщо ви викопаєте якусь маленьку штуковину, то вона взорветься або вона отруйна і так далі, і так далі. В общем, це було так переконливо, що ми одразу вирішили, що треба тут йти і щось копати. Значить, а причому моїм друзям найближчим те саме розказали в школі. Мені ні, я не пам'ятаю, що в школі, ну, уникла якось в школі. Ми повалізли в лісопарк, значить, за якимось, значить, скарбами поїхали, ну, років 10-12 максимум. А потім і ми викопали якусь фіговину, ну, щось таке металеве, значить, нам стало дуже цікаво. Ми ніяким батькам не сказали, я не сказала, другий мій товариш не сказав, а третій діду сказав. І тут, значить, зібрали підраду із наших батьків, бо батьки ми жили в одному домі, всі батьки були знайомі між собою, і вони теж нам устроїли, значить, виволочку, щоб ми нічого там не копали в цьому самому лісопарку. Я запам'ятала, тому що воно не мало сенсу ніякого взагалі, чому раптом. І тільки от набагато пізніше Олександр Зінченко, який досліджував і дуже хорошо описав всі ці історії в своїх книгах, ми зробимо лінки на його книги, а також лінки на його лекції, які він у нас проводив, це розказав, чому була справа. Справа в тому, що це все стосується того, як нищили пам'ять про історію поховань розстріляних катинських офіцерів, а раніше там же ховали розстріляних
розстріляних українців, мешканців Харкова, в тому числі, от днями виповнюється якраз така трагічна історія з моменту, трагічна роковина з моменту розстрілу Гната Хоткевича, який там же і похований. Ну, в той момент я не... цього всього не знала, я згадала цю всю історію, як нам от эту виволочку не копатися, а там страшна історія, кому цікаво, ми зробимо лінк, послухайте всю цю історію. Будь ласка, Лариса, давай. Я слухала вас, я, в принципі, думала про історію, яку я розкажу сьогодні, а коли почали говорити, я зрозуміла, що купа відкладених історій в часі, коли ти потім розуміла, що відбувалося в твоєму дитинстві. І все-таки я розкажу одну історію, хоча є історія про Яринку, яка пережила Голодомор, є історія про Сережку, Марія Іванівна, яка жила у Вінниці, і там я її напишу, певно, що в Савку вдовбаному в групі, або дам лінка. А хочу розказати саме про те, що Оксана розпочала Вінницьку яму. Був рік десь 74-й, певно. Я була ще зовсім малою, і ми з бабою пішли в парк. І там на лавці сидів дуже старий дід з паличкою. Він кинувся до бабусі, вони розцілувалися, вони зустрілися як старі знайомі. Бабця була молодою, я вважала, а він був дуже старим. І ми пішли, мені купили морозиво, вони взяли горілку, це було дивно. Так, ну, це була така незвичайна штука. І ми пішли в парку в одне місце. І вони такий, тоді в Савку були такі картонні стаканчики. Вони один стаканчик поклали на землю, приклали його хлібом, налили туди горілку і випили так поминально. Потім ми на трамваї поїхали в інше місце, там, де зараз в Вінниці палац школярів, і також була, також вони те саме зробили. Коли ми повертались з бабцею додому, вона сказала, що це її друг. Він був воєнкомом в районі. І коли його викликали в область, він поїхав з якимось докладом, по дорозі зустрів свого друга вчителя. І коли приїхав в Вінницю, його вже на пероні чекав Воронок, а того пакету з докладом не було. І каже, що, ну, той вчитель наче в нього витискав, його товариш. І каже, він буквально два дні по тому повернувся з тюрми. І це була якась така історія, яка не трималася купи. Я тоді нам також розказували, я була, певно, жовтенятком, чи ще не була. Нам розказували про найкращий в житті Совєтський Союз, а тут такий прекрасний дідусь повернувся з тюрми, і вони з бабцею ровесники, і вже потім. І щось вони там пили, що бабуся ніколи не бачила таких от штук. І коли вже пізніше, коли кінчався Савок, коли приїхав чоловік і знайомий з Швейцарії і розповів, що в Вінниці розстрілювали людей, і він намагався знайти родичів цих людей, розказав про ці розкопки, я тоді зрозуміла суть отого поминання в парку. І це була така для мене дивина і така, ну, якась така внутрішня образа, що я не знала так довго, що ми в парку гуляють там, де грає військовий оркестр і танцюють люди, виявляється, там цвинта. Там, де зараз літній концертний зал, там кістки. І потім, уже коли я була студенткою, я шукала квартиру і познайомилась з жінкою, яка здавала кімнату. Кімнату я в неї не зняла, але ми подружилися. І вона мені розповіла, що в неї доньку, ще тоді підлітка, вигнали, забрали в Німеччину, і вона зараз живе в Австрії. І вона розповідала про ці вінницькі історії, тому що вона корінна вінничанка, про ці розстрільні майданчики, як вони обходили ті місця, тому що було страшно. А коли закінчилася війна і Вінницю звільнили, совєтські, її забрали на театральні, де було то НКВД, і її дуже били, тому що чомусь вирішили, що вона винна, що дочку забрали в Німеччину. І тут все-таки поперло, розкажу про Сережку.
тому що воно так, історія в часі. День народження у мене 6 березня, і вона мені дарує сережку одну. Такий бантик, до нього перлинка, і каже, ти зробиш собі кулон. І каже, цю сережку, ці сережки мені зробив батько на повноліття. А коли мене забрали отоді в НКВД, то мене так били, що одна впала мені сюди в білизну, а другу в мене зірвав чоловік там той, що бив мене з вуха. Я її вмовила, що зробимо ми кулон, тут наче все закінчується, може дочка приїде до неї. Ну, на тому і порішили. 6 березня. На 9 травня моя подруга запрошує на обід, бо дід в неї воював. І я приходжу. І дідусь кидає гарну чарку, дістає шкатулку, дістає якісь там медалі і дістає сережку. І каже, я, коли звільняли Германію, російською він казав, я спас німецького мальчика. І жінка німецька подарила мені в благодарність вот эту серьгу. А я бачу сережку, яку Марії Іванівні на повноліття зробив її тато. Вінницьку. Чому німкеня подарувала тільки одну сережку? І що дідусь причетний тієї ями, яка є у Вінниці, дві ями, а може і більше, ми не знаємо, чи більше, ніж дві. У мене так і застрягла в горлі. Але я цю історію ношу з собою все життя. Отак от. Дякую. Дякую, Лариса, за цю історію. Хоч я чула її від тебе вже, але просто вона кожен раз для мене є якоюсь такою, такою, яку моє серце не може прийняти, тому що СССР би сказала, так це провокація. Це значить, німецькі окупанти ту сережку десь тут украли, а потім, значить, якось вона перейшла до тої жінки, яка благодарна. Ну, тобто в СССР якось дуже вміли таку страхіття таке прикривати ще більшими якимось нісенітницями і людям його згодовувати. І ну, гірко, що навіть в родині не могли сказати правду, скажімо, але як і той чоловік, яку правду він мав сказати тим дітям. Тому що дуже страшна історія з цією сережкою, і бачите, в житті все трапляється, і трапляється так, що навіть через багато років все одно ці злочини виходять на поверхню. Я хотіла ще згадати про Вінницьку яму. Ну, яма була не одна, ям було багато, але, в принципі, ті, що розкопані, їх називали ямою, тому що вони там були одна біля одної, там близько 10 було могил, не хочу зараз заходити в статистику. І майже 10 тисяч людей, трупів з тих могил дістали. Як це сталося? Це сталося, з одного боку, вважається випадково, з іншого боку, є така версія, що це пов'язано з Катиню. Коли німці побачили, що Катинь має певний ефект пропагандистський, то в 43-му році один, ну, так розповідається, один вінничанин гуляв в парку, випадково наштовхнувся на якісь могили, якісь залишки там людські. І він повідомив про це окупаційну владу, і влада вирішила їх розкопати. І коли взялись розкопувати, то з'ясували, що їх там дуже багато. І німецька влада, вона це використала з пропагандистською ціллю, тому що це був вже 43-й рік, вже якийсь перелом війні наступав, і треба було показати місцевим мешканцям, що Колима страшніша за Бухенвальд. От я це називаю битва Колими між Бухенвальдом, і це був той варіант, коли Бухенвальд показував аргументи проти Колими. Колими, ось так можна це сказати. І почали розкопки у Вінниці. Розкопки проводили військовополонені радянські, і приїхала там комісія, там були якісь і міжнародні представники, і більше було німецьких лікарів, експертів, і вони дослідили ті всі могили, там були і жінки, і чоловіки.
багато було священників, тому що з цими людьми в цих могилах були їхні якісь речі, там якісь хрестики, якісь культові там речі, були якісь одяг, зберігся. Ну, дуже мало можна було впізнати, тому що пересипані вони були вапном, ці трупи, але все-таки близько 500 людей з цих от могил було впізнано, тому що родичі, знайомі, сусіди, вони приходили із Вінницької області, і там із сусідніх Житомир і Хмельницький, і вони намагалися знайти хоча б якусь згадку про своїх рідних, там і чоловіки, і жінки, і всі інші. І от ті, хто був там, розповідають, що це було дуже страшно, що це було просто земля відкрилась і показалося пекло, ну і запах трупний, і ці всі рештки, і одяг розвішували, який там знаходили, тому що іноді впізнавали по одягу. І близько 500 було впізнано. Є непідтверджена історія про те, що коли радянська армія війшла в Вінницю, то 100 жінок з тих, які впізнали своїх рідних, вони були зібрані на цьому ж місці і розстріляні. Чому я кажу не підтверджена? Вона є в джерелах емігрантських, але немає підтвердження в радянських джерелах. І з цього, скажімо, деякі історики роблять висновок, що, можливо, вона була вигадана чи прикрашена. Я, як людина, яка дуже довго жила в Совку, я дуже обережна щодо історичних фейків. Я розумію, що науковці з ось цього молодшого покоління, які не вчили марксизм-ленінізм, вони вірять в джерела і вірять, що все можна підтвердити документально. Я жила в СССР, я знаю, що в СССР до останнього дивилися в очі і казали: «Ні, неправда, не було такого, не вбивали ми Валенберга, не розстрілювали ми нікого в Катині». Про Вінницю СССР не згадував, він якось взагалі, Вінниця – це ставка Гітлера. Не підписували пакт Молотова-Ріббентропа, а потім я вже говорила: «О, воно за диван закатилося», і знаходяться ці документи. Тому я можу сказати, що така історія була оприлюднена ще про цих жінок, які були розстріляні, але вона не підтверджена архівними документами, а що підтверджено, що родичі тих, хто був в цих могилах і хто туди ходив і впізнав, вони були і репресовані, і переслідувані за це. І я дуже пам'ятаю спогад однієї жінки, яка розповідала, що я не наважувалась там десь і в комсомол, і кудись поступати, бо в селі говорили, в неї мама їздила в Вінницю і впізнала там тата. І це, ну, не треба було вже пояснювати, чого мама їздила в Вінницю, коли їздила в Вінницю, і чого вона там тата впізнала. Це було зрозуміло, тому що, ну, вся Вінницька область, і Вінниця, і околиці, і сусідні міста, вони тоді в 40-х, вони знали цю історію. Просто знали цю історію через те, що німецька влада дуже широко це розповсюджувала, і через те, що багато людей справді приходили і туди дивилися. Ну, і щоб не думати, що це тільки архів чи якісь мої розповіді, то вже кілька років тому я своєю колегою Оксаною Романюк, ми записували жінок, які є свідками цих злочинів, які жили в той час. І перша – це Марія Іванівна Шеремета. Вона зараз мешкає в селі Лисогірка, їй незабаром через 14 жовтня буде 95 років. І вона розповідає, що вона знає про злочини. Спочатку вона розповідає про священника з нашого села, який, як вона думає, був в цій ямі. Прошу, Наталка, попробуємо поставити, так? Були. А той батюшка, вже як його забирали, то він приказ йому прийшов, що так і так, туди і туди в'явився. То він вже йшов через лесу гірку. Прощався, бо я, каже, вже йду, вже я не вернуся. О, то прощався він, бо, каже, у мене лисовірка сама лучша. То він як пішов і кінців воду. І не знаю, може це в Вінниці, в ямі ті. Там яму відкрили німці були з нашими людьми. Відкрили яму. Ці німці, ті наші люди там
це биті, а коли вже збирали, на полі людина буде робити, приїхав Чорний Ворон, забрав і все. І ти там, в каталажці, то там десь то люди в тій ямі, там і батюшки їх, хто хочеш. А, як вони там, але як відкрили цю яму німці, то аж газету описали туди. То моя хазяйка читала, каже, так і так, каже, знайшли яму людей у Вінниці. О, а я кажу, Боже, кажу, це Вінницьку область зігнали, вибили німці. А вона каже, ні, каже, це старі люди. То бач, то німець, німець. І описав туди, що так і таке роби. Зробилось. Ну, що німець, нащо воно йому. А це свої, свої собаки зігнали і народ вибили. Ну то, то що ж це таке? А був хтось там з Лисогірки в тій ямі, не знаєте ви? Не ні, говорили? Здається, що не було. То що ти? Що ти? А їздила наша баба. Їздила, так? Марійка казала, Марійця на ній казали. Як відкрили німці, ага, то вона їздила, хотіла б знати, чи там є хто, кого пізнати. То казала, що не можна впізнати, бо пересипане чимось там. О. Ну, я трошки прокоментую. Я думаю, що сумнівів в тому, що це щира розповідь звичайної людини, у вас не виникне, але я прокоментую. Мова про священика. На той час церква вже була розібрана, з неї збудували дві школи і одну контору, чи що там ще. А священик, йому було заборонено правити, і він жив в одному з сусідніх сіл. І от коли йому прийшов виклик у Вінницю, його викликали в НКВД, то він зрозумів, що він не повернеться живим, і він обійшов свою парафію. Це був такий, знаєте, якийсь дуже людський вчинок, дуже якийсь такий гуманний, я не знаю, от якийсь такий дуже свідомий для людини релігійної. Він обійшов людей своїх і заходив в двори і прощався. Попрощався з тими людьми, для кого він був духовним наставником багато років. Ну і після того він зник, і ніхто не знав, що з ним сталося. І ймовірно, що він був теж там у цій Вінницькій ямі, тому що там була одна могила, яка була заповнена священнослужителями. Ще виникає питання, що зробили ці люди, що їх радянська влада розстріляла. Виходить так, що більшість з них, ймовірно, ще не встигли нічого зробити. Я допускаю, що частина з цих людей були ті, хто були готові боротись проти радянської влади. А частина були ті, хто, ну, скажімо так, проти радянської влади потенційно був готовий боротися. І їх вибирали таких найбільш активних, підприємливих, говорили про куркулів. Ось зараз буде відео жінки, це Анна Іванівна Зозуля, вона 1925 року народження, це село Вахнівка вже Вінницької області. І Анна Іванівна розповідає про свого тата. Ви побачите, що пройшло стільки років, це 17-го року запис, і вона все одно не може не плакати, коли вона згадує про те, що сталося з її батьком. Її батько вважався куркулем, бо в них була молотилка. І він ходив по людях, і там, скажімо, з цією молотилкою таким чином заробляв гроші. Це була така дуже працьовита родина, такі один одного дуже любили. По Анні Іванівні, коли з нею спілкуєшся, знаєте, це така жінка, суцільна любов. От всі, з ким ми потім говорили про неї, а вона працювала якийсь час нянечкою в садочку, і вони казали, це така бабуся, вона так усіх любить, і вона така якась добра була. І от оцього її тата, який був підприємливим таким чоловіком і працьовитим, його забрали. І зверніть, будь ласка, увагу, зараз вона буде говорити, скільки часу пройшло від того моменту, коли його забрали з дому, до того моменту, коли його розстріляли. Я ще додам. Народилася. Що...
народилася в Махнівці. Батьки жили на полі. На полі там. А вона що стояла, ми там жили. Дурець. Боже мій Боже. Папа був дуже таким, ну, трудящим, робив колгосп, робив всюди, але в 38-му році забрали його. У мене газетка є. Забрали 10.05.38-му році, а 25-го, бо є газетка, 25-го, так само цього року розстріляли в Вінниці. В Вінниці в мене старша сестра їздила туди на могилу, як розкопали. Під час війни. І я хочу сказати, що це якраз той випадок, коли вони впізнали свого батька, їздила її старша сестра, і ну, вона не каже мачуха, каже, не, моя мама нерідна. І ось мама нерідна, вона їздила, і вони впізнали батька, тому що батько, от оця людина, яка була трудяща і з молотилкою, який, якого вважали куркулякою, в них забрали їхню хату, їх кудись там виселили. Він дуже любив свою родину, і фактично його попередили, що не йди, не повертайся додому, бо тебе вже заберуть. Але він хотів попрощатися зі своїми дітьми і, не, ну, і повернувся. І це там багато просто таких деталей. Вона навіть розповідає, що там був як домашня тварина, котик проважав його, проважав батька, йшов, коли батька забирали, він йшов з ним. І цей котик ніби відчув потім, коли його не стало. За ці фактично там, ну, десь два тижні пройшло, це два тижні було слідство, суд і розстріл, і розумієте, всього два тижні йшло. Ось таке прискорене правосуддя. Тому, коли я чую про щось прискорене, мені завжди від цього моторошно. І от вони впізнали батька, бо він був людиною з інвалідністю, і в нього була вроджена особливість руки, ну, якось там рука чи всохла, чи ще щось таке. І по цьому її старша сестра впізнала його в цих могилах. Це одна з реальних історій того всього, що траплялося з тими людьми, які жили в Вінниці. Але це траплялося і з тими людьми, які жили по всій Україні. І влада це приховувала, вона не просто не дозволяла про це говорити, вона не просто репресовувала тих, хто про це згадував. Вона витягала якісь міфи навколо Вінниці, і коли радянську людину спитати, чим Вінниця знаменита, то казали, у нас ставка Гітлера була. І ось цією ставкою Гітлера перекривали всі ті злочини, які коїла радянська влада. І я була дуже вражена, коли я десь в 2000-х вже роках потрапила в Варшаву і побачила, в них там був великий меморіал злочинів репресій, і я побачила там наше місто Вінниця, окремо місто Вінниця, як те місто, де загинуло багато польських людей. І я зрозуміла тоді всю цю жахливу задумку радянської влади, от піарити ставку Гітлера і труп Пирогова, щоб прикрити власні злочини. Оксана, дякую. Ми вже фіналізуємо з колегами. У нас ми говоримо, виникла така пропозиція до всіх, хто нас чує, почує в записі, щоб не склалося таке враження, що подібні злочини були в одному чи в двох містах, місцях України. Долучайтеся, згадуйте, знаходьте, будь ласка, подібні злочини проти, це злочини проти людей, які відбувалися по всій території України. Давайте будемо складати ці дуже невеселі пазли. Бо Наталка вже сказала про Олександра Зінченка. В нього є таке чудове гасло «Правда не шкодить». Оця правда, вона допоможе, ну, позбутися рецидивів Савка. Це вкрай серйозно. Долучайтеся, давайте шукайте, що буде. Це така невичерпна тема, про неї можна стільки згадувати. Ми планували більше, але я думаю, ми будемо більше. Я от згадала, мені було, ну, теж років 8-9, і в Києві тато мене повів Бабин Яр. І він розповів, що там відбувалося. І я, ну, воно настільки страшно.
що я починала плакати. А він мені каже, посміхайся. Я кажу, нащо? Чому? Це ж страшно. Посміхайся. Тут ходять такі люди, що можуть на це звернути. От мені це дуже чітко так викарбувалося в пам'ять. Я пам'ятаю, це ж яма, Бабин Яр, це ж теж яма, по суті. І я пам'ятаю ці місця, це реальне відчуття жуті. Я на майбутнє просто зроблю оголошення, що я вчилася в школі імені Молодої гвардії. І з цим у мене пов'язано мільйон спогадів. А тепер ми вже знаємо, що молода гвардія, м'яко кажучи, не то, що писали в романі Фадєєва, і не то, що було у нас в музеї. У нас музей, і кажуть, досі він там є, той музей молодої гвардії, той 116-й школі міста Харкова. Я виросла в родині істориків і звертала увагу. Я пам'ятаю, що коли я перший раз попала в той музей, а там була ще й експозиція, присвячена генералу Карбишеву, який ніякого відношення не мав до тої молодої гвардії. Коли зараз кажуть, що дітей лякають війною, ви б знали, як нас лякали війною. Коли нам розказували малим дітям, як катували тих комсомольців, молодогвардійців, як того генерала Карбушева заморозили, значить, в брилі криги. І це малим дітям розказували з найменшими подробицями. І я спитала, а що тут робить генерал Карбушев? Причому тут він до молодої гвардії. На мене так подивилися, ми нічого не сказали в школі. Я спитала це у баби. Баба сказала так, історії там нема. За історію треба ходити до нашого, до мого, значить, брата діда Михайла Івановича, а ні в музеї мені молодої гвардії. І взагалі ні в який музей ходити не треба. Іди і питай Михайла Івановича. Що мені розказав Михайло Іванович, колись я вам розкажу. Наступного разу будемо вже фіналізувати. Лариса, скажи щось на закінчення і будемо закінчувати. Скажу, бо ти згадала Карбишева. Я пропоную тему для розслідування, це рокада. Проєкт генерала Карбишева. Прифронтова дорога, яка мала йти від Ленінграду до Одеси, збереглася тільки в частині Вінницької області, Могилів-Подільський Літен, яку будували в'язні, це ще Вінницькі ями. Дорога на кістках, тому що в'язні, які помирали в тих таборах, їх ховали прямо в дорозі. До речі, в районі Вендичан є таке підтвердження матеріальне словам Суворова про те, що Україна, про те, що Савук готувався до війни, тому що різко перетинала оту рокаду дорога, підготовлена для танків, стояли укріплені дзоти. По сьогодні ця дорога є. От сьогодні є крісло Сталіна, яке ви склали з землі в'язні, які будували цю дорогу. Так що генерал Карбишев залишив по собі велику таку матеріальну згадку на території Вінницької області. Я спробую навіть знайти той фільм, коли, який ми знімали по розслідуванням дороги Рокада. Але, на жаль, імена тих в'язнів, які поховані в цій дорозі сьогодні, залишаються невідомими. І певно завдання наше сьогодні – відновлювати ту пам'ять, тому що насправді ми не знаємо імена тих людей, які на місці Вінницького фонтану, паркового фонтану, які на місці концертного залу «Райдуга», тому що, кажуть, коли будували цей зал, кістки вивозили просто вантажівками. По сьогодні ми позбавлені цього фрагменту пам'яті. І коли ми складаємо пазли власної пам'яті, пазли України, то оці місця, вони залишаються порожніми. Тому всі, хто дивиться, можливо, нам подарує імена. В Харкові оце от поховання польських офіцерів катинських розстріляних, а також їх ховали там вже, де за пару років до того жертв сталінських репресій ховали, завдяки фінансуванню польського уряду. Це не просто розкопали і дослідили, там є всі прізвища і польських офіцерів, і українських наших жертв. І ми зробимо спеціально навіть живе включення, щоб показати,
згадати, як воно є. Але сама історія боротьби за цю пам'ять, вона героїчна, і ті люди, які брали в тому участь, вони заслуговують найбільшого вшанування. А на цьому ми будемо вже прощатися. Дуже вам дякуємо за увагу. Ми не будемо ставити тут ніяких реклам в кінці, тільки закличемо поширювати наше село Довбане, а також писати нам про ваші спогади. Отут от в коментарях Света Путіліна написала, що кожне літо ми відпочивали в піонерському лагері «Ромашка», це поруч з тим самим катинським похованням в Харкові, і часто ходили в ліс гуляти, знаходили там в оврагах перегнившу одежду солдат, пуговиці від мундирів, монети, гільзи. В одній знайшли останки чоловіка і палками трогали череп. Називали між собою ці місця «Чорна дорога».